машини. Дуже дефіцитна позиція. Ви пам'ятаєте, це були хамерівські до цього, зараз це уралівські. Вони йдуть артилеристам. Маленький подарунок, нікому не кажіть. 148-ма артилеристка ДШВ. Переобуваємо всі їх Урали. ДАПи. Цей і цей йде 8-му полку спецназу. Ми його дуже добре знаємо ще з 2014 року. Допомагаємо і підтримуємо. 5 банно-пральних комплексів. Загальна сума, яка буде передаватися, 16 мільйонів гривень. Ми намагаємося тримати 16-15 мільйонів на тиждень. Президентській бригаді йде комплекс управління і повний комплекс Посейдона. 59-й бригаді зараз іде комплекс управління для Посейдонів, Фурій і Лелек. Високотехнологічне обладнання власного виробництва. Комплекс ДАФів президентській бригаді, з якими ми встановили дуже давні і тепле співробітництво. Ви бачите, що крім допомоги ДШВ, крім потужної допомоги морській піхоті, сьогодні є сили спецоперацій, є президентська бригада, є штурмові підрозділи, є Збройні сили України, де ми разом з вами забезпечуємо ефективну підтримку Збройних сил. Ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу. Слава Збройним силам і слава Україні!